сьогодні сонечко, але піднявся вітер, і завтра обіцяють дощ. Завтра вже 1 жовтня. Тільки справи. Осінь, зима, там 25-й рік. І... Я нам нічого не привезла, так? Да? І тоді нас грає, хоче їсти. Помпараме ламіти. Чумабамо чуго. То яроме. Падо сорі. Ханбон. Сокінзі, вамманінзі, морл кочем, топігечі. Готування до свята всіх святих чи мертвих. Ну і до Нового року, такі от страшилища, їх ще можна вімкнути, вони будуть страшно вити, ось такі вони. Приготування йдуть повним ходом. Ну, так вони виїдуть. Розважалки. В магазині. На, пустим. О, мама. Я такі. Різних всяких страшилищ. До речі, скільки вони коштують? 60 чи що євро? Так, ще піднесемо ціну. Ну, така ціна цих страшищ. Страшищ. Ось бомба його. Різні такі штучки, ось такі страшилища, гарбузи, все до холі, ще лента, ось такі скелетики. То все нормально. €40 такі скелетик, хто вже купляє. Так.
лампочки по программе приводили. Красоты. Если хочешь показать, не буду переключать. Есть такой канал, туда идет. Канал, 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 туда идет глибока. А там еще один великий, якийсь міст. А мы обходим нашу затоку, нашу гавань. Мы далеко. То місце, де я живу, пішли далі. З іншого берега гавані краєвиди. Там, де я найчастіше люблю бувати. Тут у Потсдамі. Ось. Така тут краса. Неймовірне, я на залізнодорожному мосту піднялась перехожу річку Хафінь, які тут простори, дуже гарно облаштовано. Вже за два, майже два з половиною. Прирікаєш до чужої землі. Як і обіцяли, дощ. Я вже йду, щоб було отримано. І трошки намокла, під дощем намокла трохи. І ще в Німеччині йдуть дощі. Перший день жодні. Дівчатка, ми приїхали в гості в Берлін, в кафе. Зайшли в кафе. Hello.
Такі в тебе яскраві кольори. Яку? Лінісен. Лінісен. Саме трошки Лінісен на сьогодні. Німеччині свято День Воз'єднання. Just